Вітаю! Ви на каналі «Бабусині квіточки» і не тільки. І ось таке розмаїття зустрічає нас. Ось Міра Флора з неоновою рожевою губою. Це Едіта із симпатичною яскраво-червоною губкою. Знову Міра Флора і Вольтера зі своїми весняночками. Є дуже багато біленьких і рожеві. Але вони мені здалися якось дуже схожими на себе. Я не могла зрозуміти, чи це один сорт, чи це уже я не розумію, що це. Ось ця відрізнялася, але я так і не побачила назву сорту. І ось отут із яскраво-рожевою губою, схожою в тон самої квітки, вона дає цікаві каскади, і вона достатньо велика рослина крупноквіткова. Ось ця біленька із рожевою губою, це, здається, Red Lip, хоча, можливо, і Red Eye. Оця рослина мені теж задала питання. Тобто, все відео – це одні сплошні запитання. Це Дебора чи Монпельє? Вони дуже схожі. Я так і не знайшла різниці між цими двома сортами. І так їх до цих пір не можу відрізняти. Можливо, коли б зустріла поряд, то щось би помінялося. Можливо, я вже думаю, що це і один сорт різних садівників і з різними назвами. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви додивилися до кінця. Да, дякую, що пишете коментарі. До зустрічі!